Радіо Лада. Радіо Лада. Подкарпатське Солотвино як самое чудо світа, а также про то, що і русинське слово є та сама сіль духовно-національна, яка сокотить русинов од асиміляції, яким би хотіли ми владіти і його сокотити до скончання віка. На честь міленіума тисячоліття приходу мадярських племен у Тисо-Дунайську низовину, тобто на історичні землі карпатських русинов, які достигали в древності до современної Австрії, до провінції Норіка, включає саму провінцію, у середині шахти Кунігунда у 1896 році воздвигли соляний обліск Тумбу. Щодо солотвинських нинішніх озер, вони мають унікальні оздоровительні качества, які многими прирівнюються до Мертвого моря, хоч суть на противагу Мертвого моря дуже чисті, питається від чистих вод із шахт, на одміну Мертвого моря, в котроє зливаються усі побочні чорні стоки. Площадь соленосних покладів у Солотвинській Западині составляє приблизно 1500 квадратних кілометрів. Но самі геологічні запаси соли перевищають 700 мільярдів тонн. Це русинам добувати сіль приблизно іще на 1000 років вперед. У межах Солотвинської Западини виявлено 9 соляних структур – Даниловська, Шандровська, Солотвинська, Тереблянська, Тячівська, Нанковська, Сокирницька, Кривська і Округлянська. А може, хтось і не знає, но умісно напомнити, пише поет Іоанн Винничовський, що 10 юния 1923 році у єврейській місній сім'ї у Салатинських долах родився Ян Людвіг Ох, у будущому знаний у світі мільйонер з іменем Роберт Максвелл, англійський лорд і магнат. В то, що русинське Солотвино колись рахували самим чудом світа, мало хто знає, да й скривали. Но ми, русини, маємо все зробити, аби вернутися се самое чудо до жизни. Своїм очерком пише русинський поет Іоанн Винничовський: «Хочу підчеркнути, що яка наша подкарпато-русинська земля багата і чітко багата не лише сіллю, то маємо почти всю таблицю Менделєєва, яка обкрадується супостатами». Ми можемо додати до слов поета Іоанна, що історія русинів дійсно багата і красна і сіллю матеріальну із Солотвина, но і сіллю духовно-національну, язиком русинським, який не дає супостатам до кінця асимілювати русинів. Значить, треба їсти нашу сіль, а й слухати нашу милу бесіду як сіль національну, сіль твердиню, слово русинської, яким, до речі, чудесно владіє і поет Іван Винничовський. Завершує он публікацію так: «Кому інтересно, буде продовження. Красно дякую з почитанням, русинський поет Іван Винничовський». Ми беремо собі смілость планувати, що най Бог дасть, щоб у скорому часі русини все зробили, аби вернули Солотвинові, якщо не самое чудо до жизни, то най буде 8 і 9, якої хочете, ну би Солотвино ожило, щоб соль солотвинська оживляла наші тіла, а сіль русинська, слово русинської, аби обогащало наших людей від малого до великого, до скончання віка. Ви слухаєте радіо Лада, радіо подкарпатських русинів.
Ви слухали передачу «Подкарпатське Солотвино, як семує чудо світа», а также про то, что и русинское слово є та сама сіль духовно-національна, яка сокотить русинов од асиміляції, яким би хотіли ми владіти і його сокотити до скончання віка. Радіо Лада. Радіо Лада.